Чи повертати Росію назад у ПАРЄ? Це основна інтрига осінньої сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Головний дипломатичний батл між противниками та лобістами російського питання відбудеться вже завтра. Тоді парламентарі переглядатимуть правила накладання санкцій на країни-порушниці. Росіян відсторонили від участі в ПАРЄ у 2014-му після анексії Криму та початку агресії на Донбасі. Тож, які позиції в російських лобістів та який план дій в української делегації? Докладніше мої колеги. Повертати чи ні російських делегатів у ПАРЄ – таке найзапекліше протистояння осінньої сесії. Виступати у ПАРЄ російські делегації заборонили у 2014-му, одразу після анексії Криму. Потім санкції продовжили на рік. А ось 2016-го росіяни демонстративно відмовилися від участі у ПАРЄ. Москва вже понад рік не платить гроші до бюджету Ради Європи та шантажує Страсбург, що припинить свою роботу в організації. А депутатам пропонують стати на шлях прощення, заплющити очі на порушення та забути про санкції щодо російських депутатів. Зараз Росія фактично шантажує, переставши сплачувати свій внесок, то виходить, що фактично стоїть Рада Європи перед вибором гроші або цінності. Ми сподіваємося, що все ж таки більшість наших колег обере цінності. Проросійське лобі влаштував генсек Ради Європи Турбьорн Ягланд. ЗМІ з'ясували, що від генсека Ради Європи розіслали країнам закритий документ про незаконність санкцій проти Росії. Один із аргументів досить дивний. Мовляв, російських делегатів не можна карати через дії їх уряду. Правники вже пояснили, російську делегацію покарали саме за їхні дії в ПАРЄ. Щоправда, асамблея вже відкинула пропозицію не розглядати російське питання на поточній сесії, а українські делегати певні, нині в ПАРЄ багато прихильників саме України. Генеральним секретарем він відповідає за ситуацію в Раді Європи, там отримує величезну зарплатню. І, звичайно, як там будь-який бюрократ, йому не дуже хочеться все це різати, економити, а краще отримувати гроші і якби демонструвати написи якийсь там діалог. Але з боку Росії жодного діалогу немає. Вже у четвер ПАРЄ обговорить майбутнє Ради Європи в контексті санкцій проти Росії. Та головний дипломатичний батл між противниками та лобістами російського питання відбудеться вже завтра. Тоді парламентарі переглядатимуть правила накладання санкцій. Тобто вирішуватимуть, чи може асамблея позбавляти голосу делегації країн-порушників. І якщо тут переможе кремлівське лобі, делегація росіян повернеться до ПАРЄ вже у січні 2019 року. Українська делегація певна, тоді Європі доведеться компенсувати Москві збитки, а відтак ці гроші спрямують і проти України, і проти самої ж Європи. Санкції – це мільярдні збитки для Російської Федерації, які вони зараз бажають зняти. А після цього ці мільярди, які вони зекономили за рахунок знятих санкцій, направити проти самої Європи, проти України так само і проти європейських країн. Тому голосуючи про зняття санкцій або створення умов для зняття санкцій, фактично європейські колеги дають можливість, що проти них особисто, проти тих цінностей, які вони проповідують в країнах Європи, вони будуть застосовані. І вже є невелика перемога для української сторони. Нині дві політичні групи ПАРЄ проголосували проти рішення, що може зняти санкції з Росії. Групи лібералів та консерваторів всередині своїх партій заявили, не підтримуватимуть змін до санкційної процедури, яка, власне, може відкрити двері для російської делегації. Категорична позиція в українського депутата та голови української делегації в ПАРЄ Володимира Ар'єва. Каже, якщо проросійське лобі в асамблеї виграє, Москва святкуватиме знищення організації. Вероніка Іващенко, Людмила Горпинич, Заман, АТР.